Сьогодні на передовій було 11 обстрілів, 7 з них з важкої зброї. Один наш армієць зазнав поранення. Напружена ситуація біля Лебединського, Водяного, Гнутового, Катеринівки і Луганського. Українські вояки дають ворогу гідну відсіч і водночас встигають проводити навчання. Масштабні тренінги відбулися сьогодні на Приазов'ї з авіацією, танками і БТРами. Репортаж Анастасії Фетченко. Тактичні навчання з бойовою стрільбою є вищою і найбільш ефективною формою навчання командирів. Пара військових літаків Су-25 під прикриттям фронтових винищувачів завдає нищівного удару резервам противника. Далі працює українська артилерія. Броньовані та протитанкові цілі ворога знищено. Відтак у хід ідуть танки і БМП. За мінованим полем бойова машина розмінування торує шлях до ворожих укріплень. Та противник намагається напасти з неба, тож працює українська протиповітряна оборона. І знову включаються вертольоти. Мі-24, які вояки називають крокодилами, підтримують із неба бойові машини. Вони знищують резерви противника, що висунулися з глибини. Відтак наші підрозділи захоплюють стратегічно важливий рубіж, переходять до оборони та відбиття контратаки противника. Масштабні навчання на Приазов'ї тривають менше ніж годину. Наші вояки блискавично завершують операцію. Кремль вкотре почав грати м'язами. Напередодні виборів президента Росія накопичила поблизу українського кордону понад 150 тисяч військових. Одразу дві армії проводять великі навчання. Вздовж державного кордону ворог створив угруповання, і це угруповання не відведено в глибину Російської Федерації. Воно продовжує стояти, а крім того, що стоїть, воно ще тренується і тренується діяти проти об'єднаних сил. Дві армії, це приблизно кожна армія, рахуємо по 80-100 тисяч чоловік. Також російські окупанти почали застосовувати на фронті ствольну артилерію. Однак об'єднані сили готові до будь-якого розвитку подій. Сьогодні ми бачили практичні дії наших десантників, які діють на Приазов'ї. Я абсолютно задоволений і їх рівнем підготовки, а також рівнем командування тих командирів, які зобов'язані були їх правильно застосувати. Все відбулося чітко, правильно і керовано. Один з тих, хто брав участь у навчаннях – танкіст Іван. Він у Збройних силах уже 5 років. Хлопці захватили важливий об'єкт. Важко в навчанні, легко в бою. Відпрацьовуємо свою майстерність. Дмитро воює не перший рік. Сьогодні він займався злагодженням вогню різних підрозділів, аби ті потім могли вийти в рейд. Всі, хто був задіяний, виконали поставлене завдання. В реальному житті побачимо, як воно буде. Потрібно буде, то все зробимо. Анастасія Федченко, Роман Щербаков, Андрій Білоїван. Факти. ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.